урочистого заходу з підведення підсумків проекту, впровадження роздільного збору сміття в 5 навчальних закладах Білозерської об'єднаної територіальної громади. Сьогодні ми дізнаємося імена переможців конкурсу учнівських ініціатив. Цікаво, в яких населених пунктах нашої громади будуть впроваджені перші проекти, а також ми дізнаємося, які навчальні заклади нашої громади отримають призи та право називатися екошколою. Запрошуємо до вітального слова Білозерського селищного голову Чередник Антоніну Іванівну. Доброго дня, діти, гості, шановні журі. Да? Ну, по-перше, я хочу вас привітати всіх Днем вишиванки. Сьогодні все-таки День вишиванки. Всіх вітаю. І пам'ятайте, що Україна в нас єдина, а ми всі вільні козаки і козачки. Зі святом, шановні. І ще мені дуже приємно сьогодні бачити тут у нас, скажімо так, самих головних організаторів по екошколі. Мені приємно, що ви є такими активними громадянами, які дійсно турбуються за свою громаду. В 5 школах, де налічується 1400 учнів, буде у нас збереження твердих побутових відходів, да, і відповідно буде саме головне, що чисті наші села і селища. Дякую, Елло, дякую, Наталко. Слава, добре і приємно, що є такі, як ви, активні люди, яким завдячуємо вам. І наші школи, я впевнена, прийняли активну участь. Бачимо сьогодні учнів, які писали проєкти, директорів шкіл. І саме головне, я хочу вам побажати зараз, виходячи з результатів, що кожен знає, що кожна школа є саме переможцем, да? Ну а сильніший побіждає. Мені ще дуже приємно, що на території нашої ОТГ є і садочки, і хотілося б, щоб наші садочки поучаствували. Я думаю, що сьогодні ми в першу чергу вводимо в школах. Дуже приємно, і я знаю, що будуть переможці. Спасибо дітям, що пропрацювали. Наснаги, здоров'я, і нехай наші проєкти втілюються в життя. Зі святом! Я вважаю це свято! Екошкола! Дякую! На наш захід завітали партнери, які повірили в наш проєкт і підтримали його фінансово. До вітального слова запрошуємо представницю Інституту лідерства та управління Українського католицького університету Даниченко Дарію Миколаївну. Перше в Білозерці, друге в Херсоні, і ми є Інститут лідерства та управління, структурний підрозділ Українського католицького університету, що знаходиться у Львові. Наш структурний підрозділ, власне, спеціалізується на підтримці громадських лідерів, команд, їхніх проєктів. Ми робимо навчання, це як і короткотермінові тренінги, літні школи, яка цього липня вже буде, і я думаю, що через кілька років ви зможете так само на неї подаватись, приймати участь, що ви матимете і надалі свої ідеї, будете хотіти їх втілювати. І так само віднедавна ми маємо єдину в Україні ліцензовану МОН магістерську програму з управління неприбутковими організаціями. Власне, на перших варіантах цієї програми, яка була ще сертифікована, професійно навчалася Ела, і ми дуже раді, що наші випускники продовжують цілювати корисні такі проекти. І хочу побажати кожному з вас, хто писав цей проект, хай він буде першим, але не останнім, бо насправді від ініціативи кожного з нас, незалежно чи це маленьке містечко, селище, чи це Львів, чи це Київ, дуже багато чого залежить. Якщо ми не будемо робити зміни, то ніхто краще за нас їх не зможе зробити. Тому всіх вас вітаю з таким початком і бажаю вам натхненної подальшої діяльності, втілення всіх ваших задумів і мрій. Впродовж останніх 6 місяців в нашій Білозерській об'єднаній територіальній громаді в рамках проєкту відбувалися цікаві екологічні події. Ініціювали цю діяльність активісти громадської організації «Білозерський центр регіонального розвитку». До вітального слова ми запрошуємо голову громадської організації Петренко Елу Євгеніївну. Доброго ранку всім, шановні гості, шановні партнери, тому що тут всі люди, які
які сидять тут, за всі наші партнери. Без кожного з вас цього проєкту взагалі би не було. Тому я, ви на слайді бачите оцих прізвищ, не, тут прізвищ нема, тому що слайда б не вистачило. Назва цих всіх установ, які підтримали, які повірили нам. Я на літальному слові хочу подякувати всім вам і особливо своїй команді, яка повірила, яка має цю іскорку, не знаю, як чи правильно українською, цю іскорку, яку вона зберегла, і протягом цих 6 місяців ми його лелеяли, тому що було непросто. Тому що це такі справи, коли ти змінюєш екологічну свідомість, це дуже непросто. Тому що це за 6 місяців цього не зробиш. Але я дуже рада, що всі ви повірили, і ми спробували перші кроки зробити. Я дуже дякую Білозерській селищній раді, особливо селищній голові, яка тримала це питання постійно на контролі і яка допомагала нам реалізовувати цей проєкт. Дуже дякую команді відділу освіти, молоді, культури та спорту, які нас постійно теж нам допомагали держати комунікацію з навчальними закладами. Дякую дуже фінансовій підтримці Інституту лідерства та управління і фонду Чарльза Стюарта Мота, які це такий інститут, я мала честь там навчатися, і я можу як дуже вам порекомендувати, тому що це університет майбутнього, там все спрямоване на клієнта. На клієнта-студента, тому що це є здобувач освіти. І я дуже рада, що цей університет знаходить можливості підтримувати ініціативи своїх випускників. Це дуже важливо. Не тільки навчити, але й допомогти дати оту вудочку, якою потім би могли ловити рибу. Я дуже дякую підприємцям і небайдужим громадянам, які повірили і підтримали фінансово конкурс учнівських ініціатив за. І діти зараз будуть змагатися за право реалізувати свої ініціативи. Я дуже дякую мережі правового розвитку, випускник якої теж долучився і надали нам інформаційну підтримку. Дуже дякую комунальному підприємству «Володограй», які нас консультували фахово, тому що це таке питання роздільного збору сміття, воно непросте. І я дуже дякую усім вам, адміністрації навчальних закладів, педагогам і учням, які захотіли і щось зробили. Ви вже переможці, тому що ви перемогли свій страх презентувати зараз свої проекти. Ви перемогли страх взяти на себе відповідальність, тому що це важливо. Це не просто прийти на толоку, а це її організувати, наприклад, треба. Це треба взяти відповідальність, що тобі треба більше за всіх нас. І я переключився з вами. Дуже коротесенько хочу сказати, що ми з вами робили ці 6 місяців. Це більше 1000 учнів стали учасниками наших екоднів. Вони дізналися, як сортувати сміття. 40 активних громадян, для яких ми проводили тренінг, вони подали 15 проєктів. І зараз ми з ними познайомимося. Ми зібрали 112 кілограм батарейок. Я вже там не рахую, скільки це гектар землі, води і всякого такого. Ми всі разом з вами врятували. Ну, 40 кілограм цукерок, це я пропущу, які ви обміняли на ці батарейки. В школах ми встановили контейнери для роздільного збору сміття. І от зараз дуже важлива цифра, прошу дуже вас подивитися, тому що на звук... Вибачте, будь ласка, щось погас. Якраз на самому важливому місці. Це те, скільки ми з вами зібрали вторинної сировини. 2,5 тонни скла, ну просто цифру уявіть. 560 кілограм макулатури, це скільки ми дерев з вами врятували. І 97 кілограмів пластика. Тобто уже більше 3 тонн оцеї вторинної сировини не буде лишатися на свалищах, а вони пішли в переробку і ми їм разом з вами подарили друге життя. Оце важлива цифра. Важлива цифра те, що ми Надєждовку, Доминувалку і Білозерку на 3 тонни сміття ми її почистимо, якщо можна так сказати. І я вам за це дуже дякую. Моя презентація закінчена, воно не працює? Виключився. Дуже вам дякую за увагу. Я бажаю вам натхнення, бажаю вам віри в себе. Ви зможете. Вам дуже зараз не просто ми хвилюємося, а ви, діти, учні, хвилюєтеся ще більше. Але не хвилюйтеся, те, що ви вже зробили, це вже навіть 80% роботи ви зробили. Ви подали ваші проекти. Я дякую всім за увагу і бажаю всім нам сьогодні плідно попрацювати і отримати гарні емоції. Дякую. Як бачимо,
До нашого проєкту було залучено дуже багато людей. З ентузіазмом працювали і учні, і вчителі, і громадські активісти, і працівники відділу освіти, культури, молоді та спорту. Підключилися підприємці та небайдужі громадяни. Бо кожен розуміє, що життєво необхідно дбати про довкілля, роздільно збирати відходи та здавати їх на вторинну переробку, аби зберегти планету придатною для проживання живих істот. Але головна мета проєкту – це не лише підвищення екологічної свідомості наших громадян. Ініціатори проєкту ставили перед собою ціль підвищити і громадську активність молоді, залучити її до вирішення важливих проблем в громаді. Для цього для молоді були проведені тренінги, під час яких вона вчилася свої думки втілювати у проекти. Сьогодні ми познайомимося з цими активними, молодими людьми і дізнаємося, якою вони бачать нашу громаду, що треба зробити, аби в ній відбулися позитивні зміни. Учні 5 навчальних закладів Білозерської ОТГ презентуватимуть свої ідеї-проекти, а члени конкурсної комісії визначать лише 5 переможців, які отримають кошти на втілення своїх ініціатив. Отже, час познайомитися з нашим журі. Білозерський селищний голова Чередник Антоніна Іванівна. Навчальник відділу освіти, культури, молоді і спорту Білозерської селищної ради Білоус Валерій Сергійович. Представниця Інституту лідерства та менеджменту Українського католицького університету Данильченко Дарія Миколаївна. Представник громадської організації Білозерський центр регіонального розвитку Ляв В'ячеслав Іванович. Директор малого комунального підприємства «Водограй» Гроза Ірина Васильівна. Головний спеціаліст відділу освіти, культури, молоді і спорту Білозерської селищної ради Бондаренко Людмила Миколаївна. Приватний підприємець Майорова Валентина В'ячеславівна. Приватний підприємець Моргун Юлія Юріївна. На конкурс учнівських ініціатив організатори отримали 15 проєктів. Кожен з них цікавий та унікальний. І зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Першими запрошуємо презентувати свою ініціативу «Здорова дитина – запорука успішності» учениць Томино-Балківського закладу освіти Дерваль Вероніку, Воєвудську Ангеліну та Катрич Маргариту. Здорова дитина – запорука успішності. В даному проєкті ми хочемо в нашому Томино-Балківському закладі повної загальної середньої освіти існує дуже обмежені умови для занять спортом учнівської молоді. Проблеми зі станом здоров'я, а також проблемами малоактивного способу життя та нас пішло покоління гаджетів. І з цим ми хочемо перебороти його, щоб наші учні почали більше займатися спортом, а не сидіти на перервах телефону. Розбіть на відеоролики. Назад, ні? Просто відеоролики. Так, да, просто нажати на відеоролики, воно буде. Тут він не буде. Не робиш? Мета нашого проєкту, на нашу думку, даний проєкт зможе посприяти зміцненню та збереженню фізичного здоров'я дітей, а також набуттю ними життєвого та соціального досвіду через облаштування спортивної зали школи, спортивним інвентарем. Наше завдання – це придбати якісний спортивний інвентар, який дозволить проводити різні змагання, конкурси, цікавіше та результативніше проводити уроки фізичної культури та факультативні заняття, спортивні секції та гуртки, приймати участь у змаганнях між школами Білозерської об'єднаної територіальної громади, що в свою чергу дозволить учням школи мати змогу більше спілкуватися та різноманітно і з користю проводити свій вільний час, а також ефективно боротися зі шкідливими звичками, які в останній час досить широко розповсюджені серед молоді, підвищувати громадську та активність молоді.
перспективність. Реалізація даного проєкту сприятиме здоровому способу життя серед учнівської молоді. Прямо впливатиме на збереження, зміцнення та відновлення здоров'я і опосередковано поновлення спортивного обладнання школи, успіху у навчанні та інтелектуальному і духовному розвитку особистості. Також дуже важливий, тому що сприятиме згуртуванню та спілкуванню молодого покоління Білозерської ОТГ. Ми запланували таку діяльність, як придбати обладнання для шкільної спортивної зали та використання нового спортивного обладнання на уроках фізичної культури, гуртків та спортивних секцій, які в нас на даний момент є. Бюджет проєкту «Учнівські ініціативи». Розшифровка витрат: волейбольні м'ячі, 3 штуки, баскетбольні м'ячі, також 3 скакалки, великі скакалки дитячі, обручі металеві, волейбольна сітка. Дякуємо за увагу. Запрошуємо презентувати свій проект «Зелена перерва» учня Надеждівської школи Дружиніна Віталія. Добрий день. Мене звати Дружинін Віталій Віталійович. Я учень 7 класу Надеждівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Мій проект називається «Зелена перерва». На нашій території школи є невеличкий павільйон. Цей павільйон пустує, і нашим дітям, я гадаю, на перервах нема чого робити. Наприклад, взимку наші діти просто бігають по коридорах, грають в м'яч по цих коридорах, сідають під дверима. Я вважаю так, що потрібно йти в майбутнє, потрібно будувати щось, робити щось для покоління, щоб учні шкіл не були зайняті цими гаджетами. Отже, що ми пропонуємо? Перерви на свіжому повітрі з іграми та спортивними змаганнями значною мірою покращать настрій та розумову діяльність дітей. Я вважаю, що діти на вулиці краще сприймають навколишнє середовище. Навіть можна вивести декілька парт або декілька стільців і зробити або провести урок хімії, біології, якісь природичі науки, що дитина буде краще сприймати все, що їй розповідають. Обладнання критого майданчика для відпочинку здобувачів освіти на перервах. Що ми хочемо цей павільйон покрити сіткою та зробити двері, щоб дітям було затишно та вони могли відпочити як і морально, так і фізично. Створити зелену комфортну зону для відпочинку. Зробити невеличкий газон, поставити лавки, щоб діти після такого навантаження могли сісти, перепочити. Перебування на свіжому повітрі створить сприятливі умови для розумового мислення та укріплення здоров'я. Обладнати зону відпочинку лавками, столом, огорожею, зеленими насадженнями, спортивним інвентарем, настільними іграми. Діти, вони на уроках, вони морально стомлюються, фізично стомлюються. А цими настільними іграми, спортивним інвентарем, вони всі можуть на перерві відпочити і вже з новими силами йти на урок. Для залучення громади провести інформаційну кампанію, розклеювання листівок та плакатів, виступа гітбригади у місцевому будинку культури, проведення благодійного концерту силами закладу. Що ми цим благодійним концертом і цією гітбригадою хочемо залучити всіх батьків, всіх людей, які, щоб вони могли залучитися до цього проєкту і могли допомагати нашим школам, щоб ми могли щось будувати. Отже, інформаційна кампанія відбудеться з 15 по 20 травня, виступа гітбригади 24 травня, благодійний концерт 25 травня, завіз матеріалів відбудеться з 1 по 5 червня і облаштування майданчика з 7 по 25 червня. Отже, виконавцями цього будуть учні закладу, а також вчитель піску Тетяна Олександрівна, вчителі, батьки і завоз. Бюджет проєкту буде всього 7500. Волонтерська праця – 2 тисячі гривень і кошти проєкту – 5 тисяч гривень. Ось наш павільйон із виду. На довжину він сягає 8 метрів і в ширину – 7 метрів. Я гадаю, що на цій території можна дуже багато побудувати, щоб діти могли відпочити, щоб вони йшли в школу з таким настроєм, що вони на перервах будуть відпочивати, що вони не просто стомилися і пішли додому, щоб в них пройшов урок, вони відпочили і з новими силами пішли на урок. І потім все так само. Все. Дякую за увагу.
запрошуємо презентувати свій проект «Релакс кімната» учнів Надеждівської школи Пилипенко Діану та Маханька Родіона. Назва проєкту – «Релакс кімната». Загальна вартість у цього проєкту – 7600 гривень. Термін реалізації – з 15 травня до 30 червня. Чому? Під час навчально-виховного процесу є досить велике навантаження на розумову діяльність здобувачів освіти. В процесі спілкування трапляються конфліктні та стресові ситуації. Тому для того, щоб розвантажити психологічний і емоційний стан дітей, потрібна зона відпочинку та релаксу. Для чого? Вчитися досягати життєвої гармонії, уважати оточуючих і себе, вдосконалювати вміння, спілкуватися і духовно розвиватися. Що саме? Створити зону комфорту та відпочинку для відновлення психологічного здоров'я. Які наслідки? Профілактика нервових зривів, втоми, емоційних перевантажень, поліпшення координації рухів, усунення почуття тривоги, страху, зняття агресії, появи позитивних емоцій, відновлення стресостійкості, поліпшення уваги, сприйняття мислення. Що потрібно? Обладнати кабінет психолога для провадження даного проєкту. Сенсорні меблі, ігровий парашут, сухий басейн, поточний ремонт приміщення. З чого почати? Залучення громадян через соціальні мережі та повідомлення в громадських місцях. План-графік заходу. Винесення меблів, підготування стін, підготування шпалерів з 19 по 16, 16 до 19 травня. Придбати фарбу, шпалери, щіточки, клей 20 травня. Фарбування стін, вікон, підклейка, шпалер з 27 травня до 9 червня. Придбати безкаркасні меблі, сухий басейн і ігровий парашут 12 червня до 17 червня. Розставити обладнання 19 червня. Фестиваль психологічних ігор 21 червня. Скільки? Бюджет проєкту учнівських ініціатив. Всього коштує на проєкт 7700. Із цих волонтерська праця 2700 і сподіваємось, що виграємо 5000. Маханько Родіон підготував декілька проєктів. Зараз він презентує ще одну свою ідею – «Весела гірка». Ініціативу «Безпека на дорозі. Запорука життя». Створення дитячого автомайданчика на території шкільного подвір'я Білозерського закладу повної загальної середньої освіти номер 3. Добрий день, шановні журі. Я, учениця 10 класу Білозерського закладу повної загальної середньої освіти номер 3, пропоную вашій увазі проєкт учнівської ініціативи «Безпека на дорозі. Безпека життя», що передбачає створення дитячого автомайданчика на території нашої школи. Чому це так актуально? Статистика свідчить, що велика кількість ДТП стається за участі дітей, які травмуються, або ще гірше – гинуть під час аварії. Наш заклад освіти розташований просто біля проїжджої частини, що створює небезпеку для життя дітей, адже були випадки тяжкого травмування учнів нашої школи. У 2006 році учень нашої школи Саша Пташка потрапив у ДТП. Необережність на дорозі перетворила його життя та життя його рідних на суцільний біль і страх. Лише одна мить.
але як багато ми назначили для нього. Сашко провів 4 місяці у комі. Йому знадобилося 3 роки реабілітації. Свій шлях до зцілення він почав описувати у віршах. Йому знову довелись вчитися ходити, писати та говорити. Але у цю скрутну хвилину поруч з хлопчиком були його однокласники, підтримували вчителі. І у 2013 році Сашко закінчив нашу школу. Пізніше він закінчив Запорізький педагогічний університет за спеціальністю соціальний педагог та психолог. І зараз працює в Білоцерському ЗПЗСО номер 2. Зараз Саша присутній у цьому залі, тож давайте поаплодуємо йому за його. Щоб запобігти такій біді, потрібно знайомити учнів з правилами дорожнього руху, вести профілактичну роботу, адже збереження життя дітей – це обов'язок сім'ї, школи та всього суспільства. Саме тому дитячий автомайданчик у нашій школі – це чудові умови для популяризації та вивчення дітьми в ігровій формі правил дорожнього руху, формування з дитинства навичок належної поведінки на дорогах та свідомості дітей, як майбутніх пішоходів, водіїв та пасажирів. Функціонування такого майданчика – це можливість, якщо не запобігти, так зменшити кількість ДТП з участю дітей. З метою набуття дітьми досвіду поведінки на вулицях селища та проїзній частині ми пропонуємо створити на території нашої школи мобільне, багатофункціональне розвивальне середовище, автомайданчик, увага, безпека на дорозі. Адже площа подвір'я дозволяє нам це зробити. До вашої уваги план-схема нашого майбутнього автомайданчика. Територія автомайданчика «Увага, безпека на дорозі» буде мати розмітку, змодельовані, регульовані та нерегульовані перекрестя з пішохідними переходами, а також мобільні дорожні знаки, знаки сервісу, заборонні знаки і попереджування. Також будуть присутні дороги з двостороннім рухом і одностороннім рухом, рухом по колу, де можна буде встановити регулювальника. Ми плануємо зробити це разом. Плануємо зробити великою шкільною родиною. Батьки будуть допомагати нам підготувати поверхню, а також виготовити мобільні дорожні знаки. Вчителі та діти виготовлять шаблони та трафарети, нанесуть розмітку на майбутній майданчик, розфарбують дорожні знаки та світлофори. Даний майданчик буде слугувати ігровим атракціоном для дітей молодшого шкільного віку з використанням самокатів, велосипедів та іграшкових машин. Це буде місце проведення для школярів тематичних занять, відкритих уроків по вивченню правил дорожнього руху. На базі майданчика буде можливість створювати змагання поміж учнями. Таким чином до профілактичної роботи будуть залучені усі учні усіх вікових категорій школи – 274 чоловіка, з них 133 хлопчики та 141 дівчинка. Цей майданчик сприятиме вихованню з дитинства дисциплінованих учасників дорожнього руху, пішоходів та водіїв, а також збереже здоров'я та життя людей наступних поколінь. Залучати до участі у реалізації проєкту та розповідати про хід роботи ми плануємо через наші соціальні мережі, сайт школи та пресу. Що нам потрібно для роботи? Як бачите, для роботи нам потрібні пісок, відсік, цемент, фарби, цвяхи, шурупи, тобто все, що знадобиться нам для будівництва. Бюджет проєкту складає 5508 гривень. З них кошти проєкту 4963 гривні і власні кошти, тобто волонтерські, 545 гривень. Дякуємо за увагу. Запрошуємо ученицю Білозерської школи номер 2 імені Богдана Хмельницького Жогову Анастасію презентувати свій проєкт «Чиста вода. Здорові діти». Вода дає життя усьому, і дереву, і квітці, і напуває все живе, і жито колоситься. Вода джерельна, мов жива, вона життя основа. Природу хочеш зберегти, тож не забудь про неї йти. Актуальність проєкту полягає в тому, що передбачені заходи забезпечать питною водою усіх учнів та працівників навчального закладу. Мета проєкту є забезпечення якісною здоровою водою учнів нашого закладу, що стане запорукою нашого здоров'я сьогодні та нації у майбутньому. З
метою покращення якості питної води в нашому закладі треба встановити кулери для питної води в кожному класі. Забезпечення здоров'я дітей та зниження рівня захворюваності у дітей шкільного віку за рахунок очистки води від інфекцій, які перебувають у воді, та підвищення рівня дитячого імунітету вживання якісної води. Підвищення рівня здоров'я нації, забезпечення учнів водою, яка підходить дитячому організму за хімічним та мінеральним складом, стане основою їх здоров'я у майбутньому. Впровадження сучасних європейських методів облаштування закладів освіти. Прошу вас ознайомитись з планом графіком заходів. Бюджет проєкту. Дякуємо за увагу. Запрошуємо Бондаренка Євгенія з Надеждівки презентувати свій проект «Трояндове містечко». Добрий день, я Бондаренко Євген, учень 8 класу Надеждівської школи ЗПЗСУ. У нас в школі є проблема, через відсутність поливу у школі всі нові насадження влітку засихають. Тому зелена зона на шкільному подвір'ї не збільшується. Клубаби не приносить тієї естетичної насолоди, мала кількість дерев не справляється з літньою спекою, дарує недостатньо прохолоди та чистого повітря. Мета. Проєкт «Трояндове містечко» осучаснить шкільний двір, збільшить зелену зону та дасть можливість врятувати від засихання молоді насадження. Завдання. Озеленити і прикрасити шкільне подвір'я, провести зрошувальну систему, забезпечити молоді насадження поливом, звернути увагу жителів села до озеленення рідного краю. План. У квітні у нас була акція «Подаруй школі троянду». Ми зібрали 1500 гривень. В травні ми вже заказали троянди. Ми в травні також вже будемо садити. В червні свято королеви квітів. Дякую за увагу. Запрошуємо учнів Білозерської школи номер 2 імені Богдана Хмельницького, гості Шевоганну, Фесюк Ірину, Лучин Вікторію та Гуменюка Дмитра презентувати свій проект «Смарт Верба». Середньої освіти номер 2 імені Богдана Хмельницького, і ми хочемо презентувати вам наш проект, який носить назву «Смарт Верба». Актуальна проблема сьогодні є пошук альтернативних джерел енергії, насамперед сонячної. Пропаганда екологічно чистої сонячної енергії, можливість її отримання та використання стає першочерговим завданням. На даний момент подібні об'єкти активно входять в життя сучасного країни. Реалізація цього проекту дасть змогу вийти на якісно новий рівень, підтримати репутацію населеного пункту, де підтримують сучасні технології. Встановлення ІТРІ набуває поширення в Україні. На даний момент подібні сонячні дерева встановлені в Івано-Франківському, Рівному, Тернополі, Миколаєві, Харкові, Києві та інших містах України. В повній комплектації пропоновані проекти перевищують фізичну можливість вартість проекту бюджету участі, тому вибрано варіант, а саме обладнання каркасу у вигляді дерев, сонячними модулями та пристроями для підзарядки гаджетів. Для кого цей проект? Головними користувачами проекту мають стати учні школи, колектив школи та гості, що мають власні мобільні пристрої, смартфони, планшети тощо. Окрім освітньої функції, реалізація проекту допоможе власникам сучасних гаджетів будь-якого часу підживити власні пристрої, а наявність вільного інтернет-з'єднання дасть змогу отримувати інформацію з світової мережі. Завдання проекту є створення умов для інтелектуального самовдосконалення молоді, творчого розвитку особистості. Сприяння практичній природоохоронній діяльності та підвищення рівня екологічної освіти. Пропаганда екологічно чистої сонячної енергії. Ознайомлення учнів з можливістю отримання сонячної енергії та її використання. Так, план заходів з реалізації проєкту. Спочатку треба підготувати місце для встановлення смарт-берези, тобто
знайшли місця біля школи, біля входу в школу, то й там травку вирвали, позамітали. На це вийде максимум 2 дні. Хто це буде робити? Це учні та батьки. Так, створення каркасу дерева. Тобто, якісь батьки беруть на себе відповідальність зробити каркас. Тобто, зробити гілочки, зробити дуб із цього всього. Це вийде на це 7 днів, тому що робота дуже тяжка. Це буде приймати батьки. Встановлення каркасу дерева. Тобто, коли вже все зробили, приносять це все в школу, встановлюють те місце, де ми вже вибрали. Це буде, займе 3 дні. Встановлювати будуть учні та батьки. Закупівля сонячних батарей, пристроїв для підзарядки. Це вийде 5 днів, тому що поки знайдеш, поки купиш. Це все будуть покупати батьки. Потім обладнати дерево сонячними батареями і пристроями для підзарядки. Це вийде 3 дні і цим будуть участвувати учні та батьки. Так, підключення безкоштовного Wi-Fi, це буде 1 день, і допомагати цьому нам буде учитель інформатики Оксана Олександрівна. Так, і інформаційна підтримка проєкту, подальше поширення подібних об'єктів в інших частинах населеного пункту. Тобто, якщо ми поставимо на школі, то, можливо, підтримати цю ідею в других школах і в нашому місті. Інтернет це може, звичайно, і шкідливо, але дуже корисно. Ой, не корисно, дуже зручно. Все. Запрошуємо Вашину Софію з Надеждівки презентувати свій проект «Дитяча мрія. Спортивний майданчик». Доброго дня! Мене звати Вашина Софія. Я учениця Надеждівської школи. Хочу презентувати Вам свій проект з назвою «Дитяча мрія. Спортивний майданчик». Я дуже люблю займатися спортом. Відвідуємо всі спортивні гуртки. І хочу, щоб спортивних і здорових людей було більше. Опис проекту. Я хочу, щоб на подвір'ї нашої рідної школи був новенький майданчик, щоб було більше турників для учнів молодших класів, щоб на кожній перерві ми разом там займалися. Мета проекту. Сприяння профілактиці шкідливих звичок у дітей, розвиток почуття, чинобливого ставлення до власного здоров'я. Завдання проєкту – виявити ставлення учнів та їх батьків до здорового способу життя, залучати дітей до занять спортом, пропагування здорового способу життя. Перспективність проєкту – діти займаються спортом, батьки мають менше шкідливих звичок, учні дружні, згуртовані, покращується здоров'я дітей, беруть участь у спортивних змаганнях, захищаючи школи і села. Учні будуть здоровими і щасливими. Дякую за увагу. Запрошуємо ученицю Надеждівської школи Жигаліну Ірину презентувати свій проект «Містечко мрій». Доброго дня! Мене звати Жигаліна Ірина. Я учениця 9 класу Надеждівського закладу повної загальної середньої освіти. Мій проєкт називається «Містечко мрій». Він для початкових класів. Я дуже хочу, щоб учні початкових класів могли мати не лише якісне навчання та засвоювати нові вміння. Я думаю, що їм дуже треба слід чергувати своє навчання з відпочинком. У нашому регіоні осінній зимовий період часто супроводжується несприятними погодними умовами. Тому ми не маємо часу дуже багато проводити на шкільному подвір'ю чи на майданчику. Наші ігри в коридорах – це дуже малорухливі. Ми граємо переважно в шашки, в шахмати граємо, складаємо пазли. Але це все ми також граємо відпочинком. Під час перерв класи провітрюються, а учні знаходяться в коридорі. Деякі стоять біля стін, деякі сідають на підвіконня, а деякі навіть бувають ще й на підлогу. Мета мого проєкту, щоб учні початкових класів мали дуже добре і гарно облаштований
ігровий майданчик десь поруч, щоб вони мали змогу дуже гарно відпочити. Завдання цього проєкту, щоб наповнити інтер'єр куточку з ручними меблями, столиками для настільних ігор, створити відпочинкові зони, де діти зможуть не лише гратися, відпочивати, а знайомитися з іншими дітьми із інших класів, щоб вони розширювали свій кругозір. Перспективи з цього проєкту, щоб школа для дитини повинна стати не лише місцем, де навчають, де отримують знання, а й місцем, до якого хочете йти, що вона повинна стати як рідний дім. А це значить не тільки якісне навчання, а й добрий, гарний відпочинок. Наша заплановість діяльності цього проєкту в тому, що ми повинні придбати м'які меблі, крісла, пуфи, столик для настільних ігор. Також ми хочемо придбати настільні ігри, хочемо купити м'які іграшка, пазли і багато інших іграшок. Також ми хочемо купити книжки дитячої літератури, щоб учні початкових класів вже мали змогу читати. Ми оформимо підлогу для коридорів для рухливих ігор, залучивши роботу вчителів та працівників школи. Інформувати ми будемо через соціальні мережі, такі як Facebook, Viber. Будемо надавати оголошення та запрошення щоб знали. План графік заходів буде таким. В травні ми хочемо скласти кошторис та уже нанести перші креслення, так як буде, який у нас буде майданчик в коридорах. Для цього нам допоможуть вчителя початкових класів, директор школи Барткова Лариса Валентинівна, учні. В червні ми хочемо створити вже відпочинкові зони для рухливих ігор. Також ми хочемо в цьому ж вичаті придбати м'які меблі. І хочемо зібрати дитячу літературу. Загальна сума цього проєкту повинна становити 12 тисяч гривень. Доброго дня! Вас вітає з подарунків нова сім'я, друзі, однокласники, всі разом руш. Вступаємо впевнено в країну НУШ. А НУШ – це Україна школа нова, на що ралюки вони вирушають дива. Тобто все по-новому, і простір, і урок, і навіть по-новому для нас звучить дзвінок. Коридори оформляти треба сил багато, вже дизайнерами стали наші мами і тата. Проявляли всі таланти, розглядали варіанти. Гей, найменші школярі, годі мерзнути в дворі, будемо читати, стрибати, малювати, чемно спілкуватись, в коридорі дружно гратись. Мріяти, творити, просто відпочити, у такій красі мріємо усі. Зона відпочинку. Поки що маємо, дуже вас благаємо. Ви, дорослі і поважні, будьте добрі та уважні, щоб містечко мрій було малечі і радість принесло. Дякую за увагу. Запрошуємо Вашину Софію з Надеждівки презентувати свій проект «Читай без обмежень». Олімпіад конкурсів. Перспективність проєкту. Покращення
Дякую за увагу. Запрошуємо Шевченка Владислава з Надеждівки презентувати свій проект «Ми похідні своїх стихій, веселки діти». Хай буде світло, друже мій, хай буде світло. Доброго дня, я Шевченка Владислав, я учень 11 класу. І мій проект полягає в тому, щоб замінити звичайні світодіодні лампи в нашому класі. Так як через те, що в нашому виходить в класі 30 світодіодних цих ламп, і кожна лампа – це 40 Вт. У нас є велика проблема в тому, що з цих 30 ламп світить в кращому разі 3-4. І то, вона так світить, що вони вийдуть на голову, вони не мішаються зосередитися на уроці. І через це наш проєкт полягає в тому, що взяти, поміняти цих старих часовдепусів 40-ваттних цих ламп на нові сучасні, енергозберігаючі 18-ваттні лампи. По-перше, вони світліше горять, ніж самі ці старі лампи. Звука в них аж такого взагалі немає, що не гудіть на голову, голова після них не болить. І зігрін так портиться. Потім, поначалу, так, це дуже великі затрати по цим лампам. Це великі затрати по цим лампам, і за цих ламп. Але все одно, ці гроші, які ви зараз кладете на ці лампи, через півроку будуть відбиватися вам у більшій сумі. Це, по-перше, наша школа буде менше тратити гроші на електроенергію, і ці зекономлені гроші ми можемо тратити чи на спортивний майданчик, чи на спортивний інвентар, чи на книги в цій бібліотеці. Ну, одним словом, що гроші не підуть чи в якісь там ліві офшори, чи в кармани комусь. Послухайтесь, я нервничаю. Одним словом, проєкт треба робити, світло завжди треба, бо найбільша проблема це якраз є зимою. Осінь, весна, сонце посвітило, діти написали додому, смоталися, все. А от зимою сидиш, приходиш на перший урок, мало того, що спати хочеш, та ще оця лампа як почне гудить, це вже рівно з головою. Лампи треба міняти, і дуже срочно, щоб діти нормально вчилися. Запрошуємо Щербину Валерія та Скороход Анну презентувати свій проект «Апаратура для навчального закладу». Добрий день, мене звати Скороход Анна Олександрівна і я керівник учнівського проєкту. Я презентую проєкт учнів Лазерського наукового ліцею, керівник Валерій Щербина. Працюючи над вибором теми проєкту «Учнівських ініціатив», ми хотіли направити його на покращення життєдіяльності нашого ліцейного співтовариства, щоб в майбутньому покращити життя нашого селища та громади. Для того, щоб визначити, яка проблема хвилює учнів ліцею найбільше, ми провели опитування і вивчили стан соціальної ситуації на даний час. Було запропоновано такі питання. Виберіть, на ваш погляд, ту значну проблему життєдіяльності учнівського колективу, яка хвилює вас найбільше. Організація спортивних заходів, зміцнення здоров'я учнів, організація дозвілля учнів, організація додаткової освіти, гуртків і секцій. Чому ви обрали саме цю проблему? Що особисто ви можете зробити в вирішенні даної проблеми? Таким чином, була визначена актуальна проблема ліцейної спільноти – організація дозвілля дітей. У зв'язку з цим була визначена ідея нашого проєкту – створення креативної лабораторії «Майстерня дозвілля», в якій будуть народжуватися ідеї і втілюватися цікаві для дітей форми дозвілля. Створення цієї лабораторії вирішує проблеми організованого дозвілля учнів з ліцею у вільний від навчання час і в період канікул, навіть силами самих учнів. Відволікає від вулиці і забезпечує зайнятість дітей соціально значимими справами, спрямованими на підтримку традицій ліцеїв, селищ. Мета проєкту – привернути увагу учнів до актуальної проблеми організованого дозвілля в ліцеї та за його межами. Включити учнівський колектив у реальну практичну діяльність з вирішення цієї соціальної проблеми силами самих учнів. Поліпшити соціальну ситуацію по організації дозвілля не тільки в ліцеї, а й в селищі, громаді. Завдання проєкту – підвищення загального рівня культури учнів за рахунок отримання додаткової інформації через активну діяльність.
закріплення навичок роботи в команді, вдосконалення корисних соціальних навичок і вмінь, планування майбутньої діяльності, розрахунок необхідних ресурсів, формування активної громадянської позиції. Проект по своїй природі ініціативний, так як розробляється і реалізується силами школярів в рамках роботи учнівського самоврядування. Соціальні партнери для реалізації проєкту – адміністрація ліцею, батьки, вчителі та керівники гуртків. Фахівці, участь яких необхідна для реалізації проєкту – заступник директора з виховної роботи, педагог-організатор, психолог, соціальний педагог, фотограф, відеооператор та хореограф. Сьогоднішня проєктна діяльність ліцею сучасна та перспективна і спрацьовує не лише на свій імідж, а й на імідж громади. Передбачуваний результат – підвищення соціальної активності учнів ліцею, їх готовність взяти особисту практичну участь у культурному житті ліцею, селища та громади, готовність громадськості вислухати дітей і прийняти їх пропозиції, реальний внесок учнів у зміну соціальної ситуації селища. Аналізуючи якісні характеристики і суспільну значимість представленого проєкту, найважливішим його реалізації ми вважаємо придбання навичок спілкування з різними людьми і навичок використання сучасних форм організації дозвілля з масовим охопленням дітей і дорослих, акції, свята, конкурси та інше. Поява розуміння того, що багато соціальних проблем можна вирішити конкретними діями учасників проєкту. Посилення розуміння особистості, відповідальності за якісне виконання, дорученої їм роботи, критерії ефективності проєкту, зростання потреби продуктів, діяльності креативної лабораторії, майстерня, дозвілля за межами закладу для реалізації короткострокових проєктів, особистісні відповідальності у учасників креативної лабораторії, майстерня, дозвілля. Результативність проєкту. Створено діючий творчий об'єднаний колектив дітей і педагогів. Проведено навчальні заняття для команди організаторів проєкту, лідерів. Організовано дозвілля всіх школярів силами самих учнів у співпраці з педагогами та фахівцями школи. Зазначено, зросла впевненість учнів у можливості власними силами організувати своє дозвілля, розкрити свій творчий потенціал, пройти через професійну пробу і використовувати накопичений досвід для надання допомоги оточуючим. З використанням потенціалу майстерня дозвілля реалізовані такі заходи. Фестиваль української пісні та танцю. Різдвяні мотиви. Новорічні вистави для учнів перших-шостих класів. Фестиваль Маслянок. Четвертий віденський бал у ліцеї. Ми сподіваємось, що запотребуваність проєкту без зростання буде зростати та виходити за межі ліцею. Продовження реалізації проєкту передбачає проєкт покращення матеріальної бази, а саме придбання апаратури для озвучення масових заходів ліцею. Мікшерний пульт вартістю 4500 гривень та мікрофонний кабель вартістю 500 гривень. З новою апаратурою ми зможемо якісніше проводити заходи не тільки в рамках ліцею, а й для всіх жителів Білозерської об'єднаної територіальної громади. Сподіваємось на підтримку. Дякуємо за увагу. Запрошуємо учня Надеждівського навчального закладу Бунчака Давида презентувати свій проєкт Е2, Е4 або «Хід конем». Мій проєкт Е2, Е4 або «Хід конем». Бунчак Давид, Надеждівський ЗПЗ СО. Привіт, я Бунчак Давид і мій проєкт Е2, Е4 або «Хід конем». Віртуальний світ займає більшу частину нашого вільного часу, тому ми стали менше грати у живі ігри. Що не кажіть, але найінтелектуальніша і найпопулярніша гра у Європі, скоріше у всьому світі, є гра в шахи. Вона не тільки найпопулярніша, але найстаріша гра з усіх. Мета проєкту Е2, Е4 або «Хід конем» – привернути дітей до гри у шахи.
учителів шахів налічуватиме 20-30 учасників. Після встановлення великих шахів в коридори школи ведемо традиції проведення турнірів між дітьми та дорослими. Дякую за увагу. І завершить презентацію учнівських ініціатив «Маханько Родіон» і своїм третім проєктом «Кіностадіон». Запрошуємо! Знову я, Маханько Родіон, на тепер час мій проєкт «Кіностадіон». Проблема – відсутнє колективне переглядання фільмів для дітей та дорослих. Люди недостатньо часу проводять разом за цікавими справами. Мета – згуртувати громаду села, навчити дітей самостійно організовувати культурні заходи. Наші очікування – зробити перегляд фільмів на стадіоні колективною справою, привернути увагу жителів до громадських місць, взимку – проводити платні сеанси, а гроші – направляти на розвиток будинку культури. Раніше на стадіоні паслися корови, була навскося стежка йшла, от і все. Вже зроблено огородження, насаджені дерева, встановлені лавочки, і матчі йдуть, тренуються школярі, місцеві свята проводяться. Лавочки пофарбовані вже, кабель для електрики замовлений, потрібен тільки один екран. Бюджет проєкту становить 7500, власні кошти 2500, і сподіваюся, віримо, що виграємо 5000. Наш план – придбати екран, обладнати місце, провести електрику, зробити фестиваль відкриття. Сподіваюсь на підтримку моєї ініціативи. Дякую за увагу. Дуже вам дякуємо за цікаві проекти. Вони дійсно актуальні, креативні, і вони 100% принесуть позитивні зміни в нашій громаді. Зараз, друзі, ми оголошуємо 20 хвилин перерву. Запрошуємо вас випити кави, поспілкуватися, обмінятися ідеями, а членів конкурсної комісії запрошуємо до роботи. Перед вами непроста задача – обрати 5 найкращих, найцікавіших, найактуальніших проєктів.